УГУР показали нову нічну операцію на Крим. В результаті нічної операції на території тимчасово окупованого Криму дрони УГУР знищили два малідесантні кораблі Чорноморського флоту РФ. На суднах перебував екіпаж та завантажена броньована техніка, зокрема БТР-82. В умовах фактичної відсутності у росіян корабельних засобів ППО після низки атак Сил безпеки та оборони України, такі катери і ЗРК на борту слугували для загарбників прикриттям кораблів Чорноморського флоту Росії на рейдах. Окупанти використовують ці катери для висадки передових груп морської піхоти або евакуації. А в умовах фактичної відсутності у росіян корабельних засобів ППО після низки атак Сил оборони України, такі катери і ЗРК на борту слугували для загарбників перекриттям кораблів Чорноморського флоту РФ на рейдах, розповіли у розвідці. У Міноборони Росії заявляли про збиття двох безпілотників над Кримом у ніч на 10 листопада. Російська база писала про атаку на нафтобазу у Феодосії, яку нібито було відбито.